Доброго вечора. Ви дивитеся телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. Залишайтеся з нами, адже попереду найголовніші події цього дня. День бігу у Миколаєві. На центральній площі міста зібралися 500 шанувальників здорового способу життя. Дуже приємно, що багато людей підтримують олімпійське рухання і ведуть здоровий образ життя. Звісно, це радує. Після втрати житла у гуртожитку жителька обласного центру Наталя Афанасьєва разом із сім'єю майже 15 років туляться в однокімнатній квартирі у будинку, який тріщить по швах. Обіцяли ли мені в течение года предоставити другой хатю. А це вже временно, извините, з 2001-го по сей день. Літній кінопоказ у Миколаєві. Затятим кіноманам показували фільм про Крим російської журналістки Інни Денисової. День бігу влаштували у Миколаєві. На центральній площі міста зібралися 500 шанувальників здорового способу життя. Серед учасників марафону – вихованці дитсадків, молодь, досвідчені спортсмени та люди з обмеженими фізичними можливостями. Для родини Білоножко сьогодні справжнє спортивне свято. Найменші члени, трирічний Яків та п'ятирічна Марічка, вперше приймають участь у марафоні. Хоча зі спортом товаришують з самого маличку. От дітки ходять, питаємося на художественну гімнастику, ким стане, можливо, легкоатлетом. Ну, найголовніше, щоб діти в Миколаєві всі масово займалися спортом. Ми пішли бігати. Тобі понравилось? Так. Гучними оплесками та вигуками підтримки зустрічають найсміливіших марафонців. Голова фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів Руслан Бузік каже, для таких, як він, це ще один спосіб показати всьому світові силу духу та витримки. А головне – перемагати власну хворобу та радіти життю. Це праздник для нас спорту, спілкування. В цей день ми зустрічаємося, ну, цілий день. Учасники забігу і призери Олімпійських ігор та титуловані спортсмени. Власним прикладом вони демонструють, що життя – це спорт, а спорт – це здорово. Дуже приємно, що багато людей підтримують олімпійське рухання і ведуть здоровий образ життя. Звісно, це радує. Організатори спортивного марафону результатами перегонів задоволені. Наступний марафон планують провести вже у вересні. Спорт славит Украину, спорт – это здоровье нации. Это очень важно, и нам необходимо вот взрослым поддержать для того, чтобы дети смогли быть участниками олимпийских видов спорта. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Підвищення рівня культури молоді, благоустрій паркових зон та територій навколо приватних підприємств. Про це та інше йшлося під час круглого столу «За чисте місто». Подібний захід миколаївські активісти проводять вже вдруге. В ході конференції кожен може внести пропозиції по благоустрою міста. Цього разу активісти зупинилися на питанні підвищення рівня свідомості населення Миколаївщини. Так, одна із представників руху «За чисте місто» Олена Тріфонова розповіла, що організація має на меті провести акцію для студентів. Почати хочуть з прибирання вулиць від сміття, а згодом облагородять місто клумбами і квітами. Найактивніші учасники акції отримують грошові винагороди і подарунки від меценатів. Для студентів будемо робити конкурс, теж з матеріальної премії, можна так сказати, по соціальній рекламі. Тобто це розвиття молоді, це розвиття екологічної культури, це существенні, більш существенні якісь змінення. Також активісти підготували ряд пропозицій для представників правоохоронних органів. Активні городяни вважають, що штрафи за невивіз сміття або ж недбале ставлення до прилеглої території споруд комерційного призначення занизькі. Підприємцям простіше сплатити штраф у розмірі 1700 гривень, ніж 2500 за вивезення сміття. Поразило дуже сильно, коли юридическое лицо, предприниматель, который не ухаживает за своей прилегающей территорией, который не установил урну возле своего магазина, там, киоска, предприятия, ему, который не оплачивает вывоз ТБО, ему проще и дешевле заплатить штраф 1700 гривен, чем заплатить за вывоз ТБО, чем благоустраивать территорию и следить за ней.
Правоохоронці пообіцяли, що розглянуть пропозицію. Також висловилися стосовно можливості створення спеціального підрозділу, який би займався дотриманням юридичними особами закону про благоустрій. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. «Візьми, не Боже, що мені не гоже». Після втрати житла у гуртожитку жителька обласного центру Наталя Афанасьєва разом із сім'єю майже 15 років туляться у однокімнатній квартирі, у будинку, який тріщить. Жінка переконана, влада порушила декілька статей Житлового кодексу щодо надання їй житла. Але чиновники давно винайшли для неї стандартну відмовку – нічим допомогти не можемо, чекайте в черзі. Чотирнадцять років тому Наталія Афанасьєва залишилась без даху над головою. Згорів гуртожиток, де вона мешкала разом з неповнолітнім сином. Тоді, у 2001 році, місцева влада надала їм окрему квартиру – 15 квадратних метрів на двох. Але, як стверджує Наталя Миколаївна, влада пообіцяла – це житло тимчасове. Обіцяли мені в течение року предоставим вже другое житло. А це вже временно, извините, з 2001-го. Жінка каже, своєї письмової згоди на таке житло вона не давала. Розповідає, пізніше зверталась у квартирний відділ міськради. Писала листи можновладцям, аби ті дотримались своїх обіцянок і надали інше житло. Але марно, відповіді надходили однотипні. Згідно зі статтею 54 коментарів до правил обліку громадян, квартиру у порядку тимчасового поліпшення житлових умов громадянам надають тільки один раз. Тому надати вам квартиру до підходу черги немає підстав. До речі, в черзі на першочергове отримання житла жінка 601. За даними квартирного відділу міськради, минулого року із першочерговиків квартири отримали 6 сімей. За нехитрим підрахунком, їй чекати ще довго. До того ж, у листах до пані Наталі міськрада зазначає, що їй надали двокімнатну квартиру. У ЖЕКу ж стверджують, квартира де-юре – однокімнатна. Відкриваємо Житловий кодекс, де зазначено, що заселення в одну кімнату осіб різної статі старших за 9 років неприпустиме. Сину пані Наталі на той час було вже 12. До того ж, власниця квартири – інвалід другої групи, має серйозне хронічне захворювання і за законом не може проживати в одній кімнаті з членами своєї сім'ї. Але попри усілякі законодавчі статті та положення, вони удвох мали тулитись на 15 квадратах жилої площі. Я зайшла, була, там плита стояла, там ось це от. Предбанники или что оно такое было? Мне сделали, перенесли плиту туда, все. Мне там ребенок с семьей не могут находиться вообще. Какая это двухкомнатная квартира? Объясните мне, пожалуйста. І квартира була в стані, який не відповідав критеріям санітарних та технічних норм, говорить Наталя Миколаївна. Мувалась в кухні, купалась, крита. Железная. Накрывала воду и купалась. Все. Туалет на ведро его носила постоянно. У меня уже ноги отказывают. Была вода и газ. Все. Канализации не было. Это мы только в этом году хоть как-то что-то сделали. Та додає, гроші збирала 9 років. Жінка показує стіни, вкриті цвіллю та тріщини на стелі. Бідкається. Назбирати на ремонт квартири вже і не мріє. Пенсію отримує трохи більше тисячі. Говорить, пліснявіють і тріскаються стіни не тільки в її квартирі. Це біда всього будинку. Йдемо по сусідах. Перше, що впадає в очі – килими на стінах, за якими люди ховають діри. Ні, я вже не можу. Ото упало, замазало, там упало, заштукатурили. У нас нічого немає, ні кухні, ні води, тут нічого. Люди скаржаться, будинок не ремонтували років 15, покрівлю майже 20. Вона протікає, відмостка відсутня. Результат – будівля поступово просідає, стіни вкриті павутинням із тріщин. Штукатурка зі стелі шматками падає на голову. Тут у нас стоїть ванночка на криші. Вот она тут протекает, там все затекает. Здесь у нас миски стоят, здесь у нас груда, как она называется, не отдушина. Раньше здесь были печи, вот, вытяжки эти вот. Там тонны кирпича стоят, не дай бог они упадут здесь.
Люди розповідають, проблем в будинку багато, адже дім збудований ще до революції і визначений житлом 6-го класу. Але найгостріше питання, яке вони не можуть вирішити багато років – капітальний ремонт даху. Звертались в усілякі інстанції – від ЖЕКу до обласного керівництва. Приходили відповіді, приходили ті обіцяння, що будуть кришу робити, що будуть відмостку робити, тому що дім, вже десь з 2003 року з'явилися тріщини вертикальні на ньому. Одним обіцянням по сьогоднішній день нічого не робилось. В департаменті житлово-комунального господарства нас запевняють, у цьому році дах капітально відремонтують. Чекати залишилось начебто до осені. Прийнято рішення, зараз дана ситуація, потрібен проєкт. Проєкт сьогодні вже утверджений, він є в наличі. В даному випадку смета і сам проєкт знаходяться на експертизі. По окончанню даного процесу, це буде десь третій квартал, одразу приступаємо до виконання даних робіт. Виділено порядка десь около 200 тисяч, але окончательна сума по проєкту і по виконанню буде після експертизи по проєкту, тому от... Но предварительная сумма будет там 670 квадратных метров шиферной кровли. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Партія «Солідарність» блоку Петра Порошенка офіційно презентована в Миколаєві. Нова політична сила вже має офіс, громадську приймальню та офіційну доктрину, яка спрямована на реалізацію загальнодержавних реформ на регіональному рівні та всебічну підтримку європейського вектору України. У новоствореній партійній організації відомі миколаївці, депутати Верховної, обласної і міської рад, науковці, підприємці, правоохоронці, представники громадсько-активної молоді. 20 червня вони зустрілися з миколаївськими журналістами. Побувала на зустрічі і наша знімальна група. Партія «Солідарність» об'єднала у своїх рядах прихильників політики президента України Петра Порошенка та проєвропейськи налаштованих миколаївців, які готові докласти максимум зусиль для того, щоб здобутки Революції Гідності та жертви Майдану і збройного протистояння зі східним сусідом не були марними. Партійці «Солідарності» вже з перших кроків становлення нової політичної сили йдуть на зустріч людям, відкриті до діалогу та формують всі необхідні партійні інституції для ефективної роботи. Сегодня уже работает общественная приемная, там происходит прием граждан, действует горячая линия. Люди по вопросам обращаются и социальной помощи, по вопросам проблем оточников. На сегодняшний день сформирован основной рабочий инструмент партии. Это секретариат, это рада партии. Это те люди, которые сегодня работают, претворяют в жизнь и будут претворять те идеи, направления, которые мы планируем реализовывать. «Солідарність» планує всерйоз взятись за реформування та розвиток освіти і науки, медицини, правоохоронних органів, малого та середнього бізнесу, морегосподарського комплексу тощо. Партійці надають карт-бланш молоді, спираючись на її освіченість, енергію та євроінтегрованість. Чимало уваги «Солідарність» приділятиме також питанням охорони довкілля, а серед пріоритетних – боротьба з корупцією та допомога Збройним силам України, Національній гвардії і добровольчим підрозділам, які боронять незалежність держави. Задля успішного вирішення цих завдань необхідні високопрофесійні та патріотичні кадри. Наша задача сьогодні – це дійсно об'єднати еліту. Для мене кадровий вопрос – це вопрос номер один. Чому? Що таке партія? І яке качество? Головне – люди, головне – це команда єдиномислівників. Це ті люди, які досягли дуже багато в своїй сфері. Это профессионалы, это люди с нормальными, с высокими моральными ценностями. Децентралізація як показник демократизації суспільства та справжнього народовладдя – важливий напрямок діяльності новоствореної партії. «Солідарність» зробить все можливе, щоб цей процес дістався свого логічного фіналу, був успішним та результативним. Безумовно, новостворена партія братиме активну участь у місцевих виборах, хоча з кандидатом на посаду міського голови ще не визначилась.
Сегодня кандидата у нас официально нет. Хотя, я думаю, вы здесь видите нескольких человек, как минимум, которые готовы и могли бы представлять партию «Блок Петра Порошенко» в роли кандидата и в роли мэра города Николаева. Третье. Я думаю, что в ближайшее время мы, в принципе, должны будем определиться. Вы задали вопрос, как это делать? Достаточно просто. Я даю гарантию того, що мером назначатися ніхто не буде. Лише демократичні засади і прогресивна ініціатива громадян, які прагнуть позитивних змін у державі – це основа основ діяльності партії «Солідарність». І лише такий підхід по-справжньому допоможе реформувати Україну. «Солідарність» чекає на суспільно активних громадян та готова до співпраці. Маєте своє бачення позитивних змін – не тримайте їх в собі. Працюйте на благо Батьківщини. Володимир Лисюк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Товариство «Золотий колос» – знаний на Миколаївщині виробник якісного насіннєвого матеріалу. Зустрічав гостей та партнерів на традиційному вже 12-му Дні поля. Щорічне свято поля, як для працівників товариства, так і для гостей заходу, представників провідних селекційних центрів України, зарубіжних партнерів і миколаївських аграріїв – гарна нагода показати себе та обмінятися практичним досвідом вирощування популярних сільськогосподарських культур. На подвір'ї товариства – міні-виставка сільгосптехніки та супутніх матеріалів. Гості заходу мали час для спілкування з експертами. Але основна частина свята – в полі. Одеська селекція, Херсонська селекція, Кривоградська селекція тут є також. Це наші типово південні сорти, типово південна група. Але тут підібрані сорти Інституту землеробства Чабани і Миронівського пшениць. В них теж є сорти степного екотипу. Тут підібрані більш степняки, будемо говорити так. Гості заходу та партнери отримали нагоду на власні очі побачити, як поводить себе на одному фоні той чи інший сорт чи гібрид. Отримати коментарі безпосередньо від авторів і, зрештою, визначитися з придбанням насіння того чи іншого сорту. Примітно, що всі представлені на демонстраційних ділянках сорти вітчизняної селекції. На дослідному полі підприємства «Золотий колос» нині вирощується 77 різних сортів пшениці, різної селекції, різних властивостей. Але поєднує те, що всі вони більш-менш стійкі до південних посушливих умов. Сельхозпроизводители имеют возможность задать вопросы непосредственно авторам сорта, когда лучше садить, как оно себя ведет и так далее и тому подобное. То есть есть чего сравнить, есть что выбрать. За результатами візиту на дослідний полігон – науково-практичний семінар. Це і обмін досвідом з колегами, і вітання від іноземних партнерів. Учасники, представники провідних селекційних центрів України, високо оцінили проведену підприємством роботу. Довгий час ми працюємо з таким добрим господарством, де проходять такі великі заходи, як сьогодні День поля. Сьогодні ми бачили науковий підхід керівника. Ви рекламуєте отечественну селекцію. Ви допомагаєте нашим українським селекціонерам. Сьогодні на полігоні представлено порядка 200 сортів і немає ні одного зарубіжного сорту. На підприємстві потреб зі збутом не відчувають. Вже домовлено про закупівлю чи не половини обсягів насіння, яке ще й не зібране. На сьогоднішній день «Золотий колос» виробляє високоякісний насіннєвий матеріал на замовлення відповідно до потреб сільгосптоваровиробників. Одружали багато люцерни на Грузію і на Румунію. Ми працюємо з болгарами, болгари у нас покупають калібрований подсолнух, покупають коріандр. Також сафлор, канареечник, овес і просо до смішного у нас покупають Турція. Покупають Грузія, покупають Іран. День поля на підприємстві «Золотий колос» видався насиченим. Побували на дослідному полі, обмінялися досвідом з колегами, показали себе. Підприємство працює стабільно, має резерви для розвитку, має замовлення від іноземних партнерів. І головне, немає жодних проблем з якісним насінням. Олександр Молодцов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Yeah.
Людина вибирає професійну діяльність у відповідності зі своїми переконаннями і цінностями. У всьому світі служби порятунку користуються глибокою довірою серед населення. Професія вважається однією з найбільш відповідальних і небезпечних у світі. Людина героїчної професії, так кажуть про людей, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. Основні задачі підрозділення заключаються в тому, щоб оказувати допомогу людям, спасати практично во всіх ситуаціях, які можуть произойти. Ну і також тушення пожежів. От основних направлень 5. Професія рятувальника важка і небезпечна, як кажуть, для справжніх чоловіків. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа. Терористичний акт або виникла будь-яка інша ситуація, здатна забрати життя людей. Загони рятувальників негайно відправляються на допомогу. Їм доводиться занурюватися в глибину озер, річок і морів, щоб врятувати потопаючих, розрізати постраждалі при аварії автомобілі і витягувати поранених. Для того, щоб стати гарним рятувальником, необхідно мати міцне здоров'я, бути готовим працювати в складних умовах і робити все, щоб допомогти людям, які потрапили в біду. В учебниках об этом мало написано, то есть одна ситуация не похожа на другую, и приходится все это из собственного опыта, из опыта, допустим, коллег из других областей и других стран брать для примера. Ну и мы стараемся работать завжди вживую. Рятувальник – професія героїчна. Нелегка, але цікава. А головне – потрібна. Помилково вважати, що в дні, коли виручати з біди нікого не треба, рятувальники сплять або дивляться телевізор. Медична підготовка – протипожежна, психологічна, спеціальна хімічна, спелеологічна, тактико-спеціальна, фізична і так далі. Нудьгувати на роботі їм не доводиться. І все це для того, щоб при необхідності виїхати на допомогу не пізніше, ніж через хвилину після звернення. Такі правила. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївцям показали фільм про Крим, який знімала російська журналістка. Своє дитинство Інна Денисова провела на півострові та приїхала в Крим минулого року, аби побачити, що змінилося з того часу. Кіноклуб «Громадський проєктор» відкрив літній сезон. Глядачі подивилися документальний фільм про Крим «Повернення додому». Та після кінопоказу мали нагоду обговорити його з головним героєм. Это документальное кино, то, что мы показываем, по сути, о правах человека. Ну, фильм, в принципе, ним пропитан, хоть, в принципе, и не было целью показать именно нарушение прав человека, а больше историю о том, как на фоне общего ликования крымчан есть те крымчане, которым пришлось уехать и которые плачут при просмотре этого фильма. Фільм Інни Денисової був знятий ще в 2014 році. Герой документальної картини – Микола Лапунов, театральний режисер, 13 років працював у Сімферополі в українському театрі. Після анексії Криму переїхав до Миколаєва і зараз працює в Миколаївському українському музичному драматичному театрі. С аннексией Крыма аннексировали мозг моих друзей. И поэтому, то есть, когда твои друзья просто сделали какую-то такую, ну, начали делать какие-то вещи, которые я не мог понять, тем более, когда ты дружишь там 13 лет, там, да, и ты видишь человека в другом свете совершенно, хотя, в общем-то, ничего не поменялось, только флаг и страна, а люди поменялись, вот это самое страшное. Крім Миколи Лапунова, героями фільму були й такі, хто радів приєднанню півострова до Росії. Але в кінці розмови з автором картини зізнавалися, що нині в Криму стало жити важче. Нагадаємо, кінопокази громадського проєктору стануть регулярними та проходитимуть щосереди в вечірні години. Анна Бурейко, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Український гімнаст Верняєв виграв друге золото Євроігор 2015. В упорному стрибку українець показав найкращий результат та вдруге отримує звання чемпіона перших європейських ігор, що тривають у Баку. Раніше Олег Верняєв здобув найвищу нагороду у багатоборстві, а також срібло у командній першості. Для нашої команди це 21-ша медаль на змаганнях, у нас 4 золота, 6 срібних медалей та 11 бронзових. Це були всі новини на цю хвилину. Усі найсвіжіші та найгарячіші новини дивіться на сайті телеканалу «Миколаїв» в Ніколаєві.інфо. А я з вами прощаюся до понеділка і хороших вихідних!